Bardzo poproszę pana Mikołę Kniarzyckiego o kilka słów na temat Ukrainy. Dziękuję bardzo. If choice of language is political choice, jeżeli wybór języka jest polityczny, będę mówił polską. Niestety nie ma jeszcze tłumaczenia z ukraińskiego języka. Mam nadzieję, że w następnym roku może będzie. Przez co napisał siebie tu przemówienie i przeczytam. Przepraszam bardzo. 1 września, szczególnie tu w Gdańsku, musimy poważnie rozmawiać o wojnie i pokoju. Organizatorzy konferencji zaproponowali, że opowiedzą o stanie przestrzeni poradzieckiej w 30. rocznicy rozpadu Związku Radzieckiego. Zaś się od trzech uwag ogólnych. Po pierwsze, idea Putina podniesienia się z kolan jest skierowana nie tylko przeciwko państwom postsowieckim, ale także przeciwko całej Europy, Azji, z wyjątkiem Chin, Ameryce i Afryce. Nowoczesna Rosja chce odbudować strefy wpływu Imperium Rosyjskiego i Związku Radzieckiego. Так, сучасна Росія не має того потенціалу, але її глобальні амбіції позостають. То амбіції роснуть. Стратегії військові називають агресію на Україні воєнно гібридову. Нормальне ділання військове сополончене з операціями в інтернеті, тероризмом і вспіранням пристępności. Росія робить то на всіх континентах. Друге питання. Наше спотканнє відбувається ще в 8-му році війни Росії з Україною, коли скінчиться так довгий контратак імперіум. Не бенджі оптимістом, його кінця є ще не видать. В Америці люди люблять мовити, що російська господарка є слабою, опираючи на ропи і газі. Але то не пересказа Росії в знаряженню засобів до атаков в інтернеті, січах сполучнових, не запобіга то впливанню на настрої сполучесне і отримання крижу вевненчних. Афганістан дав ясно до зрозуміння, що роля квещі цивілізаційних і культурових не змінюється. По-чеще, Владимир Путін написав недавно артикул о містичній єднощі росіян і українців. Потвожив знання тезу, що народ український не існує і не може існіч. Путін додав, що новочесна Україна – то вимисел большевіків. Так, направде, не існіє, але є народ російський, складаючи з росіян, українців і білорусинів. Мовив о тим слов'янофіли в 19 віку. Але так не є. Росія не обходила сотої річниці большевицького замаху стану 17-го року. Вже ж причівні пропаганда була списком заграничних агентів причівку великому імперіуму православному. Хоча Ленін зостав приводничонцем як добрий чоловік, бо його мумія в чомусь знайдує ще в мавзолеум на Пляцу Червоним. Але був оточений через демони, такі як Троцький і Парвус. Пані і панові, Росія Путіна не називає юж родзаю Зв'язку Радянського найвіншого катастрофу геополітичного 20-го віку. Для Москви правдива катастрофа була повстання Зв'язку Радянського, яке дав републікам зв'язковим владзе квазі-панств з мертвенню тисячолітньої швенти Росії. Путін мовив без огрудок, що в Росії не було України, була Нова Росія і Мала Росія. Були теж провінції Мінська і Гродженська і ораз для правди історичний регіон Пшевішлянський. Російці геополітичні вспоминають навіть о Алясі, за ним зостала ж придана станом з'єдначеним. Ніхто ж повіжає, що то пропаганда для ринку вивничнего, вже ентузіазм по заєнчу Криму ще скончив, але потенжна армія російська на границях України показує нам, що то не пропаганда, але цілі агресивного імперіалізму російського зараз і пришлощ. Тімоті Снайдер зауважив, що історія Європи належить розпочивач в контексті дідінства колоніального найвінших країв. Підтверджує, що ділання Росії в останніх літах віджіме як длугощ окресу комуністичного впливу на ситуації пощегульних країв. Щегульне дуже сорожніці між краями, які стали ще членками НАТО і Унії Європейської, а й ними. Де би Україна отримала вчешній план ділання на же членськовство в НАТО, не було б обецної агресії. Пані і панові, джіч ціле Москви є знищення панства українського,
Podbicie Białorusi, rozbicie Unii Europejskiej i NATO oraz zwiększenie wpływu w Rosji. Oni chcą dominować. Rosja to przecież kraj z największym arsenałem nuklearnym i największą armią. I tutaj ideologia odgrywa fundamentalną rolę. Ideologia antyzachodnia, antyeuropejska i antyamerykańska. Rosja nazywana jest głównym obrońcą tradycyjnych wartości, ostatnią nadzieją białego człowieka i wróżem do naśladowania. Wraz z jego авторитаризмом, не хоче демократії і прав чоловіка. А в нашому регіоні таке подеяще ма велю симпатиків. Політика Унії Європейської вобіць російської агресії повинна очевидно отримати санкції в зв'язку з анексією Криму і війну в Донбасі. Нашим проблемам була згода Станів З'єднаних на окончення Nord Stream 2. Цілим нової адміністрації американської є з'єднання демократії прищівку краєм авторитарним. Дійсніша політика Вашингтону ослаблена вищим з Афганістану і взновлення конфронтації з ісламським тероризмом. Але не сон же без зміни те фундаментальне політики Вашингтону. Кожен край, кожна сила політична мусить здецидовувати, по ктурій стороні є – демократії чи авторитаризму. Для мене особисто означає поворот до системи вартощі і засунути політики, в турим працюємо. Додам, що Україна є місцем народжень трьох революцій демократичних, вони підлягли ще кінця 20-го і початку 21-го віку. В такій системі чує ще комфортно. Якщо по помаранчевій революції 24-го року українці почули ще завідзені, то по тій революції годнощі нема почуття страченого часу. Положили ж ми подвалини під незалежну демократичну проєвропейську Україну. Ернст Ренан писав понад 100 років тому, що існення людей – то цьогодення плебісит. Народу – то цьогодення плебісит. Від зими – то на цьогодення на Україні. Винник війни з Росією залежить від того, чи вінкше ж українців в згоді ще з тезою Путіна, що українці і росіяни – то є єдин народ, чи теж, чи вчонку ще тей тежі. Очевидно, вінкше ж бенже пшечівку. Те саме дотиче демократії. Маємо приклад країв, положених на заход від наших границь. Краї те однесли огромний сукцес в чонку останніх 30 лет. Але зараз в тих краях права чоловіка, жонди права і процедури демократичні сон квестенування. Ніц ще не здані раз і назавжди. Мусить судженні дбач о то, би глос влашнего імперіум не пшечонка ще на чемне строне. Чи є ще один ляд по повстанню Солідарності, яке започаткувало упадок комунізму, заровно українці, як і поляці, поновні стаємо ще ж фундаментальним вибором. І хочемо повідомити, що ми, українці, враз мільйонами наших родаків і нашими польськими приятелями, є стеми по тій самій ясній стороні. Дякую. Крутко отреагує, нестете дипломація обивательська в Росії не мові о тим же Крим є українським. І в тим є проблема для українців. Очевидно, вони мові о тим же Путін є диктатором і будує авторитаризм, тільки ж для нас то є інна квестія. І коли мовимо о політиці історичній, то очевидно, що той артикул Путіна, то не є о політиці історичній. Як мовимо, то є чинщ війни гібридової. Бо то є набор мітів з пондренчників радянських, які абсолютно є спричівкою правдивої історії. Я, наприклад, моя улюблена книжка історична, то є книжка російського історика пані Таїрової Яковлєвої о Мазепі. То є ще пінкна книжка. І Путін, і то, що мові Путін, то є абсолютно пшівко того, о чим пише Таїрова Яковлєва та бадочка в тій книжці. Так же мовимо не о політиці історичній, а о ченші війни гібридової, яку використовують росіяни. І нестети панство обивательське в Росії теж не мові о тим, кеди мові об Україні. Дякую. Ну, крутко. Один мій приятель згинув на Майдані. Я є співвлашителем каналу «Еспресо». Один наш Дженікаш був охотником і був забитий армією російського на фронті, російсько-українським. І не був заарештований. І вони зламали йому ренки для того, щоб не писав спочивку Росії. Все це. Очевидно, що я під пірами всіх росіян, які є спочивку Путіна. Тільки в тим разі, коли вони мують, що Крим є російським, що воїна «Іц окей» мовімо о чимось іншим, очевидно, не можуть цього підпірати. То тільки то, о чим мовив. Дякую, пані маршалку.